Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetým, som v kapitole Zvieratá. Medveď je med. Ведмідь їсть мед. Це мої корови. Toto sú moje kravy. Mačka a myš. Кіт і миша. Мачки а пси. Коти і собаки. To nie je prasa, to je medveď. Це не свиня, це ведмідь. Крава а праса. Корова і свиня. Конь а пес. Кінь і собака. Ведмідь їсть мед. Медведь. Є мед. Праса. Свиня. Конь. Кінь. А медведь. І ведмідь. Toto sú moje krávy. Це мої корови. Миша їсть мед. Миш є мед. Медведь. Ведмідь. А втак. І птах. Toto nie je môj zajac. Це не мій заєць. Заєць і ведмідь, заяць а медведь. Це заєць. Toto je zajac. Коти і собаки. Мачки а пси. Перфектно.